Протистоянням між активістами закінчився мітинг з нагоди дня боротьби з гомофобією. Більше 500 поліцейських розташувались між представниками ЛГБТ-спільноти та прихильниками традиційних цінностей. Обидві сторони були налаштовані на діалог, однак він так і не відбувся. Подробиці дізнаєтесь за мить. 17 травня – Міжнародний день боротьби з гомофобією. З цієї нагоди представники ЛГБТ-спільноти та громадської організації «Інсайт» вирішили вийти на вулиці міста для мирного мітингу за свої права. З приводу пропаганди. Я людина, я не пропаганда. Тому нести пропаганду я не маю на меті. Моє право – це виражати свою думку і казати про те, що я вільна громадянка України, я феміністка, я люблю свою країну і я хочу жити в країні вільних людей. Поспілкуватися з мітингарями прийшли чернівецькі активісти, які є прихильниками традиційних цінностей. На їх думку, пропаганда нетрадиційної сексуальної орієнтації є неприйнятною для Буковини. Ця пропаганда, вона є несприйнятною, оскільки ми консерватори, ми за традиційні цінності, ми вважаємо, що традиційна сім'я, вона є єдиною взагалі опорою України, оскільки також наша держава зараз знаходиться у демографічній ямі, зараз у нас дуже багато молоді виїжджає за кордон, демографічні чинники нашої держави, вони падають, і саме тому ми виступаємо за те, щоб йшла пропаганда саме сім'ї, здорового способу життя, саме за це. Буковина не Содом! Буковина не Содом! Буковина не Содом! Між двома сторонами протистояння розташувались більше ніж 500 правоохоронців, які повинні були протидіяти провокаціям. Однак без заворушень не обійшлось. З боку противників ЛГБТ було застосовано балончики зі сльозоточивим газом, почалася штовханина. Зрештою, правоохоронці таки навели лад і розвели противників по різні боки кордону. Прибічники ЛГБТ розгорнули веселкові прапори, танцювали, співали. Прихильники традиційних цінностей вигукували «Україна не Содом» та інші православні гасла. Акція тривала близько 2 годин. Весь цей час поліцейський кордон запобігав новим сутичкам. Опісля, з допомогою правоохоронців, учасники мирно покинули місце зібрання. Микола Швець, Діана Чігак, Ярослава Боячук, Сергій Бабій, Андрій Дубінецький. Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».